тьохкається. Тому що сьогодні вже от пишуть різні видання і публікується фотографія, що Володимир Зеленський і Джо Байден зустрілися на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, який проходить у Нью-Йорку. Вони виклали фотографію, нібито там обговорювали поточну ситуацію в Україні, обговорювали події на фронту, згадали про план перемоги. Так розумію, Володимир Зеленський презентував Джозефу Байдену план перемоги, але детальніше його ще мають обговорити під час переговорів, які відбудуться у Вашингтоні, і так само взяли участь у спеціальні зустрічі Великої Сімки, яка присвячена відбудові України. 30 країн було на ній присутньо. І підписали велику декларацію щодо повоєнного відновлення, яка передбачає сприяння відбудові, координацію через підтримку, через платформу донорів і надання до кінця року фінансової допомоги елементарно для виживання нашої держави. Хтось... Не знаємо, що в плані тому, що план перемоги, не план перемоги. Wall Street Journal написали, до речі, про цей план перемоги. Де вони його взяли? Що цей план перемоги не вразив наших американських партнерів.